Сидіть, сказали сидіть, посидіть. Давай, давай будеш. А у нас всі, ми молоді хазяїни, молоді жони, дітей, а дітей нажили, а голі й босі були так у вагон. А вже як вигрузили, повезли нас. Ні, ну я не доказала це до Саратова. А так ми закриті були, ніхто нам не відкривав нічого. Охрана стояла, на поїзд охороняли. І повезли, нігде вже нас не відкривали, поки до міста довезли вже там. Южний Казахстан, чи що воно вже там, я не знаю, Саргач якийсь там. Козаки там жили, ті, ну, киргизи чи як. Казахи. Там вже, ну, вже і залізної дороги вже не було, далі поїзд не мог іти, вже кончила залізна дорога. Там і згрузили нас. Згрузили на землю, намерзло. Це ж январ місяць, з 1 января, з 1, ну, з перших числах января. Вигрузили з поїзда на землю всіх, весь ешелон з усіх вагонів дітей, на землю. Там остановили, там, значить, ми буряки. Пололи. Отам уже тоді мої діти погибли. Усі чотири разом. Усі падали люди різного возрасту. І взрослі, і підростки, навіть отак пацани, підростки, і ті падали. З голоду, голодні. А потім жара, сильна жара була в Южній Казахстані. Жара сильна була. І вони попадали. Навіть ці там, що дітям зробили вони площадку, і обходили туди. Це вже ті жителі. Вони стали, потім дві жінки стоять такі з медицини, смотрять, там пішли кілька діток на ту площадку. Вони стоять і розговорюють. Смотри, каже, вони мертві, а ходять, каже, живуть і що. І я стою рядом із ними, слухаю, що вона каже. Вони кажуть, мертві, а і що ходять. І вони там сходили, день-два сходили, і ті померли, всі померли, всі до одного померли. Милана Степановна, а когда вы сюда вернулись? В 57-м году. У вас больше не было детей? Нет. Я уже не хотела семью заводить. Не хотела. Мне и детей жалко было, и мужа не хотела заводиться. Как перенесла, так я не хотела заводить другую семью. Вот так. И это и такое. Худобу забрали, добро розтягли, нещасних козаків тюрму забрали. Худобу забрали, добро розтягли. Завтра на утро кип'ятку дають, та все на роботу безмошних женуть. А завтра на утро кип'ятку дають.
А дома сімейство жінка молода. За що наша гине козацька краса? А дома сімейство жінка молода. І гине козацька краса. Ой, було, було. Не дай Бог, що було. Голод був куди? Сильний. Іскусственний голод, так називався. Хліб був, все, ну не давали. Не давали. Квасоля була даже, як от, от наприклад, тутечки. Даже квасолю забрали, ну. Народу погибло багато. І тут йдемо на стри, йдемо їх забираємо, і от вона під воду, і їдемо, і їдемо, і їдемо. Коли дід кричить один, постойте, постойте, єлі-єлі крикне. Ми оглянулись, він тягне. Думаю, душі святі, що ж він тягне? Ну, ми вдвох вернулися, вона стала там під водою, він тягне. А він свою жінку. Ну, вони вже пожилі були, старенькі. Вона померла, він почав її витягти. Ага, витяг, ото ж побачив, що ми ж собираємо, а на що ж вона буде йому лежати? Вони вдвох у бабичівській хаті. А він її рушником отак зав'язав і тягне. Ну, ми підійшли, а що ж? Беремо і на підводу. Ну, рушник хоч розв'язали. Ну, він взяв рушник. Розв'язали і її положили. Ну, ще туди аж до нам, от краю до краю. Беруть, а він каже, ото вже, ну, голодний, стоща вже. Просто, він так ото лежить. Да. Каже, та я ще живий. А що, каже, я буду вертатися ще за тобою. Давай. І в тару і везуть. Придушать його душі там очки, і він і помирав. Ну, зайшли в хату, значить. Ішли, корову шукали. О, зайшли вдома, а там сидить парень, такий здоровий парень, на лавці. А в хаті аромат, понімаєте? Запах жареного м'яса. Ну, а старик один говорить, бо от наша корова тут. Дальше, а на плиті куструля стоїть з м'ясом. Він вилку бере з... З навеса так, на плитою навес так і є. Вилку взяв, эту кастрюлю відкрив туди. Та то витяг, рука дітська так, топором перерубана, це як сьогодні бачу. Він з вилкою туди вкинув кастрюлю. Чоловічина, пальці, пальці, топором перерубана так. Кинув. А рядом з колхозом, тільки колхоз на ту сторону. А получилось на цю сторону. Ну, тут у колхоз сіли, председатель. Прийшли, всі ж посмотрели на м'ясо. Того парня повели в колхоз, зачинили я там у підвал. Ну, допросили. І, оказується, у того, що вже йому там робили, не знаю я. А в туалеті його, туалет викопаний, знайшли голову мальчика цього, що він зарізав. І голова його бабушки, він і бабушку з'їв вперед. Вона чи вмерла бабушка, чи...